Вітаю, ви дивитесь «Актуально». В ефірі 12-й канал. І сьогодні говоримо про життя Олицької громади неподалік Луцька. І сьогодні у студії у мене в гостях її очільник Олександр Прендецький. Вітаю вас у студії. Вітаю. Радий вас бачити. Поговоримо детальніше про життя громади, тому що в інтернеті люди спілкуються, в Фейсбуці, в дописах. А так маємо можливість з вами безпосередньо обговорити і життя, і якісь проблемні питання, і насущні. От, власне, з останнього і почну, тому що минулого тижня ми ще з вами домовлялися про зустріч, але ви були зайняті тим, що їздили безпосередньо у гарячі точки на схід до Бахмуту і завозили автомобіль від громади для бійців з Волині, наскільки я розумію. Так. Розкажіть про цю поїздку. До речі, в нас є і фотографії з неї, які були опубліковані на сторінці Олицької громади в Фейсбуці. Так, ну, з місцевими нашими депутатами Олицької громади Барбашом Миколою Сергійовичем і Кочеліком Василем Миколайовичем, а також ще з одним товаришем нашим придбали один автомобіль, також один ще вдалося їм доставити нашій сотій бригаді, які знаходяться за Константинівкою, між Бахмутом і Константинівкою. Тому здійснили поїздку таку в східній області наші. І, звичайно, вже неділя часу у нас вилетіла як робоча. Але це також треба робити, тому що сьогодні, звичайно, ми в першу чергу як громада покладаємо всі сили для того, щоб і зусилля для того, щоб все-таки здолати нашого ворога спільного. Як взагалі в громаді відреагували тоді, ще рік тому, на от початок війни? Тому що я їздив до багатьох очільників громади, ми з вами зустрічалися, і от одне і те ж саме, що там роблять окопні свічки, там збирають гроші десь за допомогою якихось народних пісень, концертів. Як у вас це відбувалось? Звичайно, що в перші дні люди були налякані всі і не знали, що робити, але це було недовго. Люди дуже швидко зорієнтувалися, почали робити, хто чим почав займатися. Жінки почали займатися, звичайно, що ж забезпеченням харчопродуктів Збройним силам. Відповідно, чоловіки, хто міг, хто пішов і в Збройні сили України, хто міг, чим допомагав. Тобто люди зорієнтувалися, і це було швидко, і це видно сьогодні, що і відразу було видно, що все-таки ми є одне ціле. Багато громад збирали гроші безпосередньо от в себе в адміністрації, так би мовити. Там голова громади Луцької, наприклад, передає десь свої там премії на війну безпосередньо для військових. Ще там в Ковальській громаді всі працівники міської ради теж там збиралися. Чи у вас, можливо, була якась така ініціатива, чи це було за бажанням? Звичайно, що за бажанням. Ми проводили, звичайно, і благодійний ярмарок проводили. Але на сьогоднішній день і, в принципі, вже останній рік, так ми під час війни що робимо, це все-таки, що між собою, хто має бажання долучитися, ми скидаємося коштами, наприклад, купуємо автомобіль, і відповідно доставляємо їх до хлопців наших. Зрозуміло із цим. Почну далі вже безпосередньо про життя таке більш місцеве в громаді. Про медицину. Так. Ще, здається, приблизно рік тому у нас на каналі виходив сюжет про те, що в одному із сіл громади в Жорнищах і була проблема із ФАПом, тому що він підпорядковується Ківерцівському медичному об'єднанню, і його хотіли закрити. Так. Чи вдалося вирішити це питання? Так, ну, це на щорічне питання, тому що все-таки самі фінансуємо ці ж ФАПи наші, недостатньо фінансуємо, звичайно, тому що ми фінансуємо настільки вони є витратними, ФАПи первинці ківерцівські, і з кожного року, як тільки приходить питання все-таки фінансування, і приходить питання, знову ж таки, про закриття, ставить питання директор Ківерцівського медичного об'єднання про їхнє закриття, але ми доходимо з ними згоди і на рік продовжуємо договір. Тобто проблем сьогоднішній день немає таких. Одна єдина проблема в тому, що все-таки ми не можемо відкрити свою первинну медицину, бо тому що нам це надто дорого, і в нас надто мала громада для цього, щоб зробити. Нам потрібно робити або спільне, наприклад, нашими сусідами Цуманим, або все-таки користуватися послугами Ківерцівського медичного об'єднання. Ну, але сьогодні нема проблем, у нас ФАПи працюють, амбулаторії працюють, також сьогодні працюємо над питанням щодо відкриття реабілітаційного центру.
також на базі старої лікарні в Волиці. От. Ну, по медицині багато питань є, і вони завжди будуть виникати. Угу. Чи правильно я розумію, що Олицька громада платить Ківерцівській за ось надання послуг в цих ФАПах? Так. Я так розумію, це все рівно дорожче, ніж мати, наприклад, свій? Ну, на сьогоднішній день ми домовилися на початку року, це рівнозначна ціна того, що ми заплатили в Ківерцівське медичне об'єднання, тобто Ківерцівську громаду ми субвенції надаємо. Це ті самі кошти, що ми отримали в самі ці ФАПи. Я зрозумів. Чи плануєте все ж таки, можливо, в майбутньому створювати якусь власну медичну систему в громаді з амбулаторіями, з власними ФАПами, або так, як ви говорили, в об'єднанні із Цуманською громадою? Так, ми плануємо, проговорили, і з Цуманом проговорили це питання, і ж, знову ж таки, повторюся, що все-таки працюємо над питанням реабілітаційного центру, все-таки, ну, що у нас є приміщення старої лікарні, де сьогодні проживають ще переміщені особи. От. Але ж, на жаль, поки йде війна, скажімо так, це трішки для громади складно буде знятися. І ми ще не знаємо, правильний буде напрямок, який зробити все-таки медицину. Тому що щороку все-таки вона показує, що потрібно більше надавати послуг населенню по медицині. Якщо підсумовуючи медичну тематику, то в 2023 році поки що люди зможуть отримувати медичні послуги так, як це було раніше. Так, вони сьогодні отримують і будуть отримувати до кінця 2023 року і надалі також будуть отримувати. Це я обіцяю. Зрозуміло. Ще одне питання із соціальних мереж, більше це про паліїв трави. Так. Почалася весна, трохи потепліло, і ось почали палити траву. Ми маємо, до речі, відео користувачки з Фейсбука, яка, власне, його опублікувала. Ось ми можемо бачити Катерина Слабецька, коли горить просто величезна кількість полів. І тут вже питання, мені здається, в наш час не лише про екологію, а і про те, що ну не зовсім хороша і безпекова ситуація. Тобто це звичайно. Людей, деяких може навіть і налякати подібне. Як реагують у громаді на паліїв? Адже я знаю, що із ДСНС, з Державною службою надзвичайних ситуацій, ви співпрацюєте. Так, у нас дійсно співпраця з ДСНС налагоджена. От. Щороку ми впираємося в те саме, що і минулого року. Тобто ми проводимо профілактичні бесіди по будинковий і обхід, і попередження, і штрафні санкції накладаємо, але ж все-таки люди, деякі не мають розуміння, що означає запалити траву. Все-таки що там є живі створіння, все-таки що вигоряє і фауна вигоряє. От. Ну, по даному відео, що я можу сказати, це знаю за саме за цей об'єкт, це у нас знаходиться на межі Рівненської області, от, між Млинівською і Олицькою громадою, от ці землі. От, тому це могли бути як із Олицької громади палії, так і з Рівненської. От, але тобто їх ще не знайшли? Ще їх не знайшли. От, ми над цим постійно працюємо, як тільки приходить весна, і старости, я особисто, і заступник, всі зайняті цим питанням. Що можете порадити, як реагувати людям, які стали свідками подібної історії, і які хочуть щось з цим зробити? Куди телефонувати? Чи безпосередньо в сільську в селищну раду, чи в ДСНС, чи в поліцію? Як реагувати? Звичайно, і в ДСНС потрібно телефонувати, і в поліцію для того, щоб все-таки встановити порушника. Угу. От. Але можна просто в селищну раду, кому є номер телефону працівників селищної ради. Угу. І тоді вже ви безпосередньо будете реагувати. Так. Тому що проблема насправді дуже неприємна, бо це ж може дійти і до будинків в результаті. І тоді На жаль, щороку маємо гірші. Такі нюанси і досить такі великими масштабами. Угу. На вашу думку, можливо, потрібно робити якісь більші профілактичні заходи для громадян, аби вони розуміли, що подібного робити не варто? Звичайно, профілактичні заходи потрібно робити, і було би непогано і все-таки об'їжджати взагалі територію громади, все-таки, ну, тобто ми це робимо, але ж і виловлюємо тих, говориться, порушників, але всіх ми не можемо слідкувати, все-таки бувають випадки, коли дійсно є такі загоряння трави. Зрозуміло. Ви вже згадували і про те, що на території громади проживають тимчасово переміщені особи, люди, які були вимушені покинути свої домівки на сході. А як зараз? Чи має громада можливість їх забезпечувати? Чи в цьому допомагають благодійні фонди? Да, сьогодні у нас є два центри, це ми на внутрішні приміщення, це на базі старої лікарні в селищі Улика і також на базі школи, бувшої школи в селі Ставку. Також от, проживає десь приблизно, якщо разом взяти, десь то 100 чоловік десь так проживає.
100 осіб. Також багато проживає і в приватних будинках, проживає також, які потребують допомоги. Насправді, дуже добре нам допомагають сьогодні благодійні фонди, і Рокада, і наші друзі із Канади допомагають дуже добре. І Червоний Хрест допомагає також, і відповідна громада, в свою чергу, багато що робить для того, щоб допомогти цим. Ну, ми стараємося так, щоб з бюджету все-таки не виділяти кошти на харчування, з інші, щоб все-таки це було більш благодійне, але такі потреби, як забезпечення палива і необхідного, то все-таки це наші витрати. Ви заговорили про реабілітаційний центр, і там зараз проживають люди. А їх доведеться десь переселити, ви знайдете інше місце, чи вони опиняться на вулиці? Призначення цього об'єкту – це є приміщення лікарні. Тому все-таки воно найбільш підходить для реабілітаційного центру. Сьогодні живуть внутрішні переміщені особи, звичайно. Але ми ж розуміємо все-таки, що питання відкриття реабілітаційного центру – це не справа одного дня, і все-таки потрібно знайти людей, які хотіли би цим займатися, і взяти пікен ЦЗУ, все-таки, щоб медичне було обслуговування центру. Тому ми маємо на меті, відповідно, що все-таки ми внутрішні приміщення осіб ніхто в скрутних обставинах не лишить. І ми будемо вирішувати питання про надання не гірших, а можливо кращих умов проживання. Зрозуміло. Ще одне питання із Фейсбук-мережі. Орися Харитонюк, туристка, яка відвідувала Олицьку громаду, в одному із селі вирішила у неділю зайти до церкви. І ось, власне, давайте подивимося відео, щоб не переказувати, а прямим текстом подивитися, що ж вона там знайшла. За Лісоче, Олицької громади Волинської області. І ми приїхали, власне, з подругою, щоб просто пройтися, прогулятися, подивитися на пам'ятки архітектури і зустріли церкву. Подумали, неділя, дуже цікаво зайти на службу, наприклад, так, при вході українським прапором пофарбовані сходи. Ми зайшли, і коли потім почули російську мову, були в шоці, оскільки виявляється, що це російська церква московських кагебістів. Вони дуже добре фарбуються під українських патріотів, оскільки ти ніде не знайдеш навіть таблички того, що це російська церква, чи це українська православна церква московського патріархату. Ви цього не знайдете. І, власне, ми обійшли всю церкву для того, щоб знайти табличку, так, до якого патріархату вона належить, як вона взагалі називається. Бо називається вона Стрітницька церква. Ми підійшли до жінки, яка вийшла з цієї церкви, і я запитую в неї, а якого патріархату ця церква? Московського? Вона каже, ні, ви що, якого московського? Київського? Я кажу, так що, вона підпорядковується Епіфанію? Вона каже, що це Епіфанію? Онуфрію. Це ось українська церква Київського патріархату. Ну, тут все зрозуміло, тут вже ніяких табличок не треба, але таблички ми так і не знайшли, тому офіційної інформації, кому вона підпорядковується, як, що, але служба ведеться старослов'янською, тут все зрозуміло. Під час війни. Під час війни. От, власне, під час війни громадяни, напевно, ще деякі не готові до переходу до Православної церкви України, чи так, Київського патріархату, як раніше говорили. Що в селищній раді на це ви можете сказати? От, на дану навіть реакцію туристки, яка, наскільки я розумію, не є мешканкою громади. Ну, станом на сьогоднішній день жодного не було зареєстровано ні депутатського звернення, ні звернення громадян щодо переходу церкви з будь-яких конфесій. Особисто моя позиція, нейтральна. Тобто це все-таки релігія, це є більш наближена до народу, і все-таки громади мають вирішувати самі, що їм робити. От так я можу пояснити цю позицію. Але чому все ж таки громадяни, на вашу думку, не мають такої активної громадської позиції в даному питанні, аби все ж таки зібратися і перейти, навіть залишитися, ну, якщо священник, звісно, погодиться, із тим же ж священником? Насправді, як вам сказати так, що сьогодні, от вже протягом останнього року, так вже більше року у нас і не триває, в нас всі дружно люди працюють, незалежно від конфесії, всі допомагають, і немає такого, знаєте, як, ну, такої насиченої ворожнечі, я б не сказав би, що у нас є такі конфлікти міжконфесійні. Можливо, я якісь конфлікти не вникаю, або мене не повідомляють про деякі конфлікти, тому що знають мою нейтральну позицію. Я зрозумів. І от, власне, в коментарях до цього відео вже почалися суперечки і конфлікти такі онлайн між людьми. І багато хто писав про те, що йдеться, що закриваються школи і садочки. Чому от дівчата, які знімали це відео, на це не звертають уваги? А чи справді в Олицькій громаді закриваються школи?
школи і садочки, напевно, з укрупненням. Чи цього не відбувається? Ні, цього не відбувається. В громаді були закриті тільки 4 школи. Це коли тільки створилася громада, це були малокомплектні школи. На сьогоднішній день закриття шкіл, ні садочків не планується. Ніяких. Ми пробили гімназію, у нас є 2 опорні заклади. От. Можливо, у людей інші просто бачення, тому що все-таки в нас не в всіх школах і садочках є укриття. І ми не можемо запустити навіть, от в вулиці є опорний заклад, де навчається 400 дітей приблизно, і ми не можемо її запустити її в очну форму навчання в зв'язку з тим, що немає укриття. От. І сьогодні ми от розробляємо питання все-таки будівництва укриття, але це для громади дуже дорога справа. Як плануєте тоді вирішити це питання? Тому що все ж таки навіть і Міністерстві освіти наполягають на тому, що очне навчання є суттєво кращим у якості, ніж онлайн. Ну, найбільш критична ситуація, вже повторюється, це все-таки у нас в опорному закладі Олики, от, де нема взагалі підвальних приміщень, які можна пристосувати до простих укриттів. От, тому вже я як місяць часу спілкуюся з благодійними фондами Америки, от, які обіцяють допомогти нам щодо придбання модульних капсул для облаштування укриття. Але ж відповідно це все-таки дуже непросто, тому що їх потрібно доставити, їх потрібно все-таки помістити в землю, от, зробити проєкт кошторисну документацію. І на сьогодні ми поки ще розуміння не маємо, як воно буде, але ж це є перше кричуще питання громади. Я так розумію, що все ж таки цей семестр вже до червня дітям доведеться довчитися онлайн в тих умовах, які є. Можливо, зможете пообіцяти, що з наступного навчального року, з вересня, діти вже прийдуть у школу повноцінно? Я б сам це дуже хотів би, тому що моя дочка також ходить в школу. Я зрозумів. Ще так само в тих же ж коментарях до того ж відео йшлося про те, що в громаді жахливі дороги. Що от чому дівчата знову ж таки не звертають уваги на це. Минулого року, наскільки я розумію, через військові дії були заборонені капітальні ремонти, але щось, можливо, частково вдавалося робити. Розкажіть про це. Да, ми почали експлуатаційне утримання доріг. Тобто це такі, як, скажімо, як перед цим, щоб для людей прийняти, це був поточний ремонт дороги. Це вулиці Пилипа Орлика, Замкова і Шевченка. Це центр Олики, скажімо так, щоб люди більш розуміли. От, почали б робити Пилипа Орлика, ми зробили, Замку ми зробили, Шевченка ми почали робити, але в зв'язку з погодніми умовами, це вересневі дощі, відповідно недотримання температурних умов вже в ті місяці, ми не змогли її робити, але ж багато питань стоїть, що дорога почала робитися, що вона різко там полізла, та дорога, звичайно, люди розуміють, тому що люди бачать це очима, але фізично те, що є на документах, цього люди не бачать. От, тому я хотів би все-таки, щоб всі мешканці громади побачили і почули мене, що ці роботи будуть розпочинатися вже з наступної неділі, вони є незавершені, вони були того року не проплачені, не будуть проплачувати стільки цього року. От. І ці роботи мають робитися як найближчим часом. От. Щодо стану інших доріг, у нас велика частина доріг перебуває в службі СМАТ, служба місцевих автомобільних доріг. От. Спілкуюся з департаментом інфраструктури ОДА постійно, з керівником також СМАТ спілкуюся постійно, обіцяють також, що зараз буквально вчора і був, що будуть проводити деякі роботи щодо ямкового ремонту, де які ділянок там доріг, які їх є на балансі. От. Ну, зрозуміло, це залежить не від громади. Громада згідна також на співфінансування. Ми маємо змогу і готові. Це ж також є наші дороги, тому що вони проходять через наші населені пункти. І також, я думаю, що всі розуміють, що я тільки за, щоб такі дороги були в належному стані. Центральні вулиці, я так розумію, вже цього року відремонтують. Ближче до літа, швидше за все, це можуть завершити. А що стосується інших, можливо, ділянок, які там не є в службі місцевих доріг, а безпосередньо в громаді, можливо, будете розпочинати нові ремонти? Так, так, заплановано, так. Буквально ще заплановано, ще по деяких населених пунктах також провести деякі роботи. Але, відповідно, що це початок року. Чи можете уточнити, яких, принаймні, вже... Ну, плануємо, наприклад, вулицю Залізничну в селі Дерно зробити деякі роботи, вулицю Дворецьку в селі Залісочі зробити деякі роботи. Не пам'ятаю назву вулиці в селі Чимирин також провести деякі роботи. От. Ну, це залежить, на які суми ми проведемо роботи, які ми роботи проведемо, це залежить від того, все-таки, яке буде у нас фінансування загалом. Тому що, повторюся, у нас є питання, гаряче стоїть все-таки по укритті, по опорному закладу і по деяких інших об'єктах. От. Але все-таки роботи будемо проводити. Ситуація на сьогоднішній день нормальна, бюджет того року виконаний, і якісь і кошти в громаді є, і, в принципі, є розуміння того, що можна буде щось робити. От, власне, про бюджет хотів далі продовжити. Кажете, що минулорічний виконали. Як із цим
2023-м. Угу. Чи його вистачить, на вашу думку, на всі потреби громади, і чи зможете його виконати вже, знову ж таки, продовжуючи в воєнних умовах? Ну, звичайно, прогнозувати сьогодні це складно, тому що у нас громада є частина промисловості, частина аграрного бізнесу, є деревообробне підприємство невелике. От, і всім дуже складно це робити. Тому що, якщо взяти, наприклад, у нас громада складається більшість з аграрних підприємств, от, їм дуже складно, тому що збуту немає, дуже великі ціни на міндобрива, на паливо, от, на збут самих продуктів їхніх. І бюджет взагалі того минулорічного 22-го року фактично йшло виконання в середньому до 70%, це до грудня місяця йшло. Але все-таки наші підприємства підтягнулися і в кінці року, в кінці року поплачували податки, і все-таки бюджет виконався, перевиконався навіть. Тому ситуація досить непогана. І зараз, як ви бачите ситуацію, чи ще рано говорити, бо квартал? Ні, сьогодні, якщо дивитися з початку року, то у нас ситуація нормальна по громаді. От, ще планується також провести деякі процедури аукціонів з прав продажу земельних ділянок на аукціонах, для того, щоб все-таки перевиконати бюджет і наповнити більше орендною платою за землю. Тому ми надіємося все-таки, що бюджет виконається, і відповідно ми за рахунок цього будемо робити роботи. Ну і завершу такою більш позитивною тематикою, на мій погляд, це те, що Олика раніше була запланована як туристична родзинка, туристична столиця Волині. Що нині із цим проєктом? Ми розуміємо, що сьогодні фінансування державне немає, яке мало бути. Це має бути велика реставрація, включений об'єкт наш замок Радзивіллі, Волицький замок. Тому сьогодні ще бачення такого немає. Розумію, все-таки, що сьогодні це неможливо робити за кошти державні. Але в свою чергу ми також не сидимо на одному місці. Ми минулого року відкрили інформаційний центр селища Олики, такий, як, скажімо так, як музей. Дуже багато роботи провели ми з міжнародними партнерами. Тобто ми минулого року я 3 поїздки мав до Республіки Польщі. Цього року я їздив також з Республіки Польщі. Приїхали по багато місцях, підписали багато договорів про співпрацю, про побратимство, попідписали договори по фундаціями, які будуть подавати проекти на міжнародне фінансування. І дуже є велика надія все-таки в які зараз проекти війти, які будуть реалізовуватися 23-27 роки Євросоюзу. Тому ми максимально робимо те, що може показати нашу велику як туристичну об'єктом. Відповідно, звичайно, що все-таки найкращі були б сьогодні варіанти – це проведення фестивалів масових. Але ж ми розуміємо, що це не на часі є сьогодні. Тому і ми цього не робимо. Якщо говорити про реконструкцію, реставрацію чи навіть участь у великому будівництві, це заявка, я так розумію, подавалася безпосередньо від громади на подібні проекти і співпраця з Європейським Союзом теж. Так. Ось, власне, але замок знаходиться на балансі Волинського обласного краєзнавчого музею. Як це вам вдасться вирішити, чи все ж таки, можливо, замок повернеться у власність громади і людей, які живуть у ній? Ну, ми ж знаємо, що замок перебуває на балансі обласної ради, розпорядником є краєзнавчий музей. Сьогодні, звичайно, сьогодні замок перебуває їх на балансі, як ми будемо робити з проектами, ще це невідомо, але ж все-таки, якщо буде можливість все-таки подання заявки, це у нас є підписані договори про співпрацю із краєзнавчим музеєм, тобто це питання вирішується. Головне, щоб це питання було актуальне, і все-таки комісія, яка буде оцінювати ці проекти, вона взяла до уваги те, що ми просимо її. Тобто це більше ці інфраструктурні проекти будуть. Тобто реконструкція і все інше, те, чого потребує. Так. Але от вже сьогодні відомо, що акцентують увагу на проектах по екології і здоров'ю. Тобто з туризмом трішки складно буде. Тому як воно буде? Можливо, вони будуть включати їх, але пізніше буде фінансування, чи як, ми цього ще не можемо казати. Це не вас залежить. Про екологію, до речі, одразу. Теж дуже багато навколо Олики безпосередньо, як центру громади і в самій громаді, на мою думку, можна скласти екологічних стежок чи чогось подібного. Теж, напевно, берете участь у цих проєктах. У нас Волинський спадок. Є маршрут туристичний, також входять деякі такі екологічні об'єкти. Багато і це. І туристичні, і екологічні проходять. Воно є, і проблематика є у нас також, і з екологією також, тому що
що в нас основна проблематика все-таки з твердим побутовим сміттям, тому що ми не можемо вирішити все-таки, бо в нас немає офіційних полігонів. От, і складно з цим, але ж також нами створено комунальне підприємство, було минулого року, яке вже як влітку буде, як рік, почало здійснювати вивіз твердого побутового сміття. Ну, тому все-таки є якісь і зрушення вперед нас. Угу. Можливо, про переробку задумуєтесь теж як варіант, тому що дуже багато є подібних проєктів і світових інвестицій. Ну, знову ж таки, повернуся все-таки до нашого міжнародного співробітництва, те, що ми працюємо, у нас напрямок іде паралельно туризм, і другий напрямок, який йде, це екологія. Тобто це, що стосується проєкту написання, от ми були в січні місяці, на початку січня були в наших вже партнерів і побратимів, це в місті Сокулка, це ближче білоруської сторони в Республіці Польщі, от, де ми багато проводимо, і також є велика проблематика із твердим побутовим сміттям, от, де ми призімові проговори, підписали ряд договорів, і будемо подаватися, якщо все добре, в травні місяці на все-таки проєктними заявками, на фінансування, це що стосується і переробки сміття, і придбання сміттєвозів, і баків для сміттєвих, і інших видів, там, що стосується екології. Я дякую вам, що ви завітали. Одразу в кінці програми звернуся до глядачів, тому що в Олиці є багато що подивитися. Можна зараз навіть зайти у замок, він відкритий вдень. Можна піти до костелу, який знаходиться поруч із замком, до найстарішої церкви, яка є на Волині, наскільки я знаю, теж поруч із костелом. Тому це цікаво. Особисто запрошую вас в Олицьку громаду. Я думаю, пан Олександр так само. Так. Якщо потрібно, то екскурсію проведу особисто. Звертайтеся в сільську, в селищну раду і обов'язково пан Олександр вам проведе екскурсію. Дякую вам, бажаю успіхів у вашій роботі і аби, звісно, усі ці проекти втілилися у життя. Дякую. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої роботи, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.